з Путіним нема про що говорити. В статтях Путіна і Медведєва виписана його стратегія, і ця стратегія не передбачає існування держави Україна. Крапка. Він... А ви хочете повторити помилку Придністров'я, Осетії, Абхазії і інших, і йти про ним що домовлятися? Результат буде такий самий, як ми бачимо в цих державах. Я вибачаюсь, одну хвилинку, я ж уважно слухав. І от, коли ви кажете, що Мінські угоди не виконуються, коли ви звинувачуєте Україну в невиконанні, в мене волоси дибки встають. Весь світ застосував санкції одразу же після підписання Мінських угод проти Російської Федерації за невиконання Мінських угод. Це рішення затверджено Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй за невиконання Мінських угод. В чому полягає невиконання Мінських угод? Росія не забезпечила всестороннього припинення вогню. Росія не забезпечила виведення іноземних військ. Росія не забезпечила виведення важкої техніки і артилерії. Росія не забезпечила звільнення наших заручників. Росія не забезпечила безпековий компонент. А ви кажете, що винна Україна. Ну як ми можемо це слухати? Я все ж таки відповім. І останнє, по 9-му пункту. Олексій абсолютно правий, але на Берлінському саміті, подивіться протоколи, подивіться затверджену дорожню карту, ми до виборів, і Олексій це чудово знає, всі сторонники, крім Росії, Росія навіть уже тоді поставила підпис, що вона погоджується, застосовані миротворці Ради з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, які в день виборів мають бути заміщені українськими прикордонниками. Під цим документом, Мінськими угодами, поставив підпис Путін. Олексій підтвердить, зараз Путін нічого не підписує, бо він не зацікавлений ні в мірі, ні в існуванні держави Україна. І тому нам треба бути об'єднаними, тому нам треба бути сильними, нам треба протистояти енергетичній, військовій, безпековій, ковідній, медичній і політичній з фейковими новинами, які деякі тут розповсюджують. Ми маємо утримати і врятувати Україну. Я дуже сподіваюся на вас. У нас це все вийде. Дякую. Репліку, пожалуйста, Саві. Федор Васильович, я хочу вам напомнить о том, что война сегодня идет в Украине. И наша задача сегодня применить все вот мыслимые и немыслимые возможные дипломатические и политические пути для того, чтобы вернуть мир и защитить наших людей, украинцев. И когда мы не имеем своей стратегии, когда у нас нет своего плана, тогда мы действуем и живем по чужому плану, тогда мы идем в обострение ситуации, тогда мы сегодня, можно я вас тоже не перебивала, тогда сегодня мы должны понимать, что подписывая 5 лет назад Минские соглашения, ратифицируя 2 года назад нормандский формат и парижское коммюнике, согласовывая формулу Штайнмайера, мы должны за это нести политическую ответственность. Если мы подписали, мы у себя в стране. И мы должны, наши политики, украинские политики, нести ответственность за то, что если вы подписали то, что не собирались выполнять, зачем вы обманывали людей? А российские войска? Если вы согласовывали то, что вы не могли выполнить, нужно тоже сегодня за это отвечать. Война ведется в Украине. Але війна ведеться Російською Федерацією. А от зараз намагається звинуватити в цьому Україну. Та не Україну, до чого ми дійшли? А звинуватити, не підміняйте поняття, Петр Олексійович. Україна і віддільних політиків. Не підміняйте, будь ласка, поняття. Єдиний спосіб припинити війну – дати по зубах Путіну. Всім світом. Чого ж ви за 5 років це не зробили, скажіть? Ми саме це і робимо. Та може досить вже сьогодні провокувати людей? Сьогодні треба об'єднати зусилля політичні для того, щоб все ж таки перемогти в цій політико-дипломатичній війні.